Луганщина. Рік повномасштабного вторгнення армії РФ. Як відбувалась окупація? З авіації, реактивних систем залпового вогню, мінометів та артилерії росіяни обстріляли 12 населених пунктів Донеччини. Двоє людей поранені. Військовослужбовці 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша боронять Вугледар. От ми розвернулись і їдемо обратно. Ми не рискнули далі їхати. 5 кілометрів до границі залишилось, ми не рискнули їхати далі. Коротше, війна почалась. 24 лютого 2022 року о 4-й ранку російські війська почали атакувати кордон України на Луганщині з Мілоського району. Загострення на лінії розмежування, обстріли Щастя та Станиці Луганської. Військові сили оборони України почали планувати оборону з центром у Сєвєродонецьку, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Луганська область має найвеличезніший кордон з Російською Федерацією. Загальна кількість кордону більше 700 кілометрів, але з рахуванням частини окупованої з 2014 року, то більше 500 кілометрів. Не було в нас стільки людей, щоб ми витримали оборону от по всій лінії кордону, плюс лінія розмежування. Вночі 25 лютого росіяни обстріляли Старобільськ. Загинув місцевий житель. Одночасно бої тривають в районі Сєвєродонецька, Попасної та Гірського. На Луганщині оголошується загальна евакуація. Якщо на початку було більш-менш легко вивозити людей, тому що в нас працювала залізниця із Рубіжного, із Лисичанська, із Попасної ми могли вивозити, з кожним днем все важче і важче становилось, тому що потрохи все ж таки йшло руйнування залізничної колії. Ми вивозили людей виключно вже з Донецької області, а на Донеччину ми підвозили автобусами. Північні райони Луганщини – Марківський, Новопсковський, Білокуракінський, Сватівський, Старобільський. Росіяни на танках заїжджають у міста та села. Місцеві жителі виходять на мирні акції протесту з українськими прапорами. Окупанти використовують зброю проти населення. Не треба нам освобождати! Ми свободи і так! Валіть! Як на допиті потім мені вже сказали, що в нас є команда не стріляти, і в нас ми прийшли сюди з миром. Так було недовго, тому що вже навіть при першому такій, знаєте, ось акції протесту і доведенню, що ми є Україна, вони почали стріляти у повітря. Вони стріляли у повітря і під час вже другого мітингу, а пізніше в сусідній громаді вони почали стріляти по людях. Тобто вони тоді ще довели, що вони просто брешуть. На початку травня 2022 року російські війська оточили Сєвєродонецьк. По місту гатили з усіх видів озброєння. 27 травня росіяни прорвалися на околиці Сєвєродонецька. Зокрема, зайняли позиції у готелі «Мир». Бої тривають, російська армія, представники там певні частини зайшли все ж таки на околицю міста, в готель «Мир». Вони контролюють цей готель, цю територію і поруч автовокзал. 4 місяці українські бійці тримали оборону Сєвєродонецька. За даними Сергія Гайдая, майже 90% будинків у місті пошкоджено обстрілами окупантів. 26 червня сили оборони України відійшли та зайняли позиції у Лисичанську. Росіяни почали щоденні масові обстріли Лисичанська. Так, 27 червня ракетою РЗСВ «Ураган» вони поцілили у натовп людей, які стояли у черзі по воду. Загинуло 8 мирних жителів. Третього липня росіяни захопили Золотарівку та почали штурм Верхньокам'янки. Задля збереження життя особового складу українські захисники залишають Лисичанськ. Та вийти на адміністративні кордони Луганщини росіянам не вдається досі. 13 населених пунктів області знаходяться під контролем України. Всі вони налаштовані йти вперед. Дайте техніку, дайте відповідно там артилерію, і вони підуть вперед.
всі готові йти вперед, всі готові звільняти Луганщину, взагалі Україну до адміністративних кордонів, але поки що не вистачає наступальної зброї. Сергій Гайдай каже, вже формується план відновлення зруйнованих міст Луганщини, формуються ремонтні бригади. Як тільки міста будуть деокуповані, почнуться роботи з їх відбудови. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. За рік від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 1382 мирних жителя Донеччини. Поранили понад 3 тисячі людей. Усі великі підприємства Донеччини зупинені або релоковані у безпечні регіони, повідомив на брифінгу начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За цей період повномасштабного вторгнення було зруйновано або пошкоджено 86 870 будинків. Це приватний сектор і багатоквартирні будинки. 63 котельні – це найбільшого комунального підприємства компанії «Донецьтеплокомуненерго». 20 мостів, майже 450 кілометрів газогонів. У Бахмуті, де тривають щоденні обстріли, проживає близько 5 тисяч людей, серед яких понад сотня дітей. Евакуація дітей з Бахмуту триває. І сьогодні вона також триває, навіть станом на зараз. Ввечері евакуаційні групи доповідають про евакуйовану кількість дітей. Наразі в Бахмуті ті, яких можливо ще евакуювати, лишається 42 дитини. 59 дітей станом на зараз перебувають на території Бахмутської територіальної громади, де зараз їх евакуація неможлива. Ті, які не виявили цього бажання, більш того, вони виявили чітке небажання евакуюватися, я зараз кажу за батьків. Дві штурмові атаки російських окупантів відбили прикордонники та військовослужбовці Збройних сил України під Бахмутом. У бою ліквідували 20 окупантів, повідомляє Держприкордонслужба. Авіацію, ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню, артилерію та мінометами російські окупанти били по 12 населених пунктах Донеччини минулої доби. Три ракети С-300 ворог випустив по селу Богатир. Пошкоджено 5 приватних будинків та об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Наслідок артилерійських обстрілів маємо пораненого у селі Ласточкіне. Градами російські окупанти били по Авдіївці. Під обстрілами перебувала і Курахівська громада. Утром тільки артилерійські обстріли на цьому пункту Курахівка. Без постраждалих і руйновані. Працюють комунальні служби, надається гуманітарна допомога. Працює лікарня. Минулої доби з зони активних бойових дій співробітники ДСНС вивезли 6 людей. До евакуаційного потягу в Покровську доставили ще понад 20 жителів області, серед них 4 дитини. Олександра Зос, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас. Через невдалі спроби наступу росіяни відмовляються штурмувати Вугледар, каже речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун. У зв'язку із провалом наступу та значними втратами у живій силі під Вугледаром особовий склад добровольчого, так званого козачого загону, який був приданий 155-й бригаді морської піхоти Тихоокеанського флоту, відмовляється від подальшої участі в наступальних діях. Наразі Вугледар має такий вигляд. Боронять місто і знищують ворога тут військовослужбовці 68-ї єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Так вони збираються на свої передові позиції. Постійно вони намагаються тут щось штурмувати. Якщо, не знаю, дивлячись, скільки вони людей своїх кладуть за одну якусь посадку, і скільки це часу у них там займає, виходить, не виходить. Я не знаю, який в цьому сенс. На місці бійці проводять аеророзвідку, шукають позиції ворога. Після їх виявлення готують до роботи самохідну артилерійську установку та танковий противотанковий гранатомет. Після цього роблять постріл. Після відпрацювання українські військові збирають та маскують свою техніку між дерев за допомогою маскувальних сіток. Щоб ніхто не бачив, що тут воно знаходиться. Обіцяють, що дадуть танки, обіцяють, все дадуть, то надіємося, що воно, та й буде, що обіцяють, що прийде воно. Але це неізвісно, коли воно прийде, поки що тримаємося силами, які є.
Нагадаємо, росіяни з березня 2022 року намагаються захопити Вугледар на Донеччині. У місті досі залишається близько 300 людей. До повномасштабного вторгнення проживало понад 15 тисяч. Юлія Слабінська, Суспільне, новини, Донбас. В 2014 році багато хто з Луганська, з Луганського театру роз'їхалися по різних містах України. Але в 2015 році театр було офіційно переміщено до Сєвєродонецька, але на той час туди перемістилося лише 4 співробітники, в тому числі і директор «Печатка» і «Статут». Коли ми там всі зібралися, в 2016 році я туди приїхала, то у нас був дуже молодий колектив, тому що там збирали по крихтах всіх, хто спеціалістів. І такий молодий, завзятий колектив. Працювалося дуже цікаво, тому що всі хотіли робити, всі хотіли творити щось. Тим паче, що в Сєвєродонецьку, коли ми організувалися, не було репертуару, і треба було працювати, працювати і працювати, щоб зробити репертуар. Це було ранок 24 лютого. Мене розбудила дружина, каже: «Війна». Я не сильно вірив, я почав перевіряти телефон, але коли почув декілька таких дуже гучних вистрілів, я сказав, що я зрозумів, ми взяли речі і поїхали. Ми познайомились на роботі, і ми працюємо в одному колективі, а в одному колективі працювати – це майже сім'я. І ми з кожним днем стаємо ближче один до одного. От тільки 24 лютого замдиректора подзвонив зранку, сказав, що евакуюємося, бо почався масштабний наступ. Ми зібралися, поїхали до родичів у Київську область, там застрягли трошки, побули в окупації там. І потім приїхали сюди 13 березня вже. Помандрували Україною, збулася одна із мрій. Спочатку ми просто волонтерили, ходили в театр, нас тут прихистили, а потім, коли ми вже зрозуміли, що повертатися нам нема куди, і театр роз'їхався, люди хто куди, то у нас тут таки досить велика група, ми вирішили залишитися в Дрогобиці. Тим паче, що нас тут всіх брали на роботу. Я шукав прихисток, а знайшов ще одну родину. Театр почав активно працювати задля перемоги. Театр почав займатися волонтерством. Те, що запропонував в перший день війни наш директор, художній керівник, він запропонував готувати їжу на фронт нашим хлопцям. Спочатку це була наша територіальна оборона, далі пішло далі по всій Україні. І вже навіть вчора ми отримаємо, слова вдячності з Бахмуту. Творча група Луганського театру готується до нових прем'єр у театрі в Дрогобичі. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне, новини, Львів.